чи не кожного дня до кінця тижня на Закарпатті дощитиме, а особливо в другій половині дня. При цьому попереджають синоптики, разом з опадами очікуються і небезпечні явища. Як правило, це вторая половина дня вечір, може чуть-чуть захватувати ніч, це кратковременні дощі, грози. Подобне явление сопровождается або сильные зливи, возможен град в отдельных пунктах. Ну, как правило, в 99,9% случаев шквалистые ветры. Що стосується температури повітря, то стовпчики термометрів до кінця липня покажуть 25-30 градусів в день. Не більше 18 градусів тепла очікується уночі. Натомість 22 градуси із позначкою плюс очікується у горах. Вже з п'ятниці, кажуть синоптики, похолодає. Вже 2-го числа температури будуть понижатися. Ночью до 10-15, а днем порядка 21-26. С 3-го, 4-го и так далее ночные температуры понизятся до 8-13 или 9-14, а максимальные температуры дневные в пределах 20-25, в горах, соответственно, градусов на 5-7 ниже. При цьому варто взяти до уваги, що мінлива погода зберігатиметься увесь поточний тиждень. Разом з тим, на окремих територіях Закарпаття зберігатиметься високий рівень пожежної небезпеки.